Власне, про що мова? Мова далі піде про делегацію країн Африки, яку ми спостерігали вчора, і яка спостерігала чергову повітряну тривогу. Про що йшлося? Сьогодні вони в Москві, і от що сказали Путіну. Так, в Росії вони на зустрічі з Путіним кажуть устами Сиріла Рамафоси, це президент Південно-Африканської Республіки, каже, ця війна має закінчитися шляхом переговорів і дипломатії. Ми тут для того, щоб передати вам дуже чітке послання. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилася. Типу, все логічно. Всі хочуть, щоб ця війна закінчилася, але диявол криється в деталях. Чиїх умовах? Диявол криється в деталях. На цих словах ми запрошуємо Михайла Подоляка долучитися до нашої бесіди, радника керівника Офісу президента України. Я на що звернула увагу? Пане Михайле, вам добрий вечір. Що тоді, коли Рамафоса говорив Путіну, що ми хочемо, щоб ця війна закінчилася, ти бачив, що він робив? Він записував. Знаєш, такий, добрий день, я запишу вашу думку. Такі, вони хочуть, щоб війна закінчилась. Що ще записав Путін собі після цього візиту, пане Михайло, як думаєте? По-перше, зустріч була в Пітері, а не в Москві. Це так, тому що Путін там особисто виступав ще на так званому Пітерському міжнародному економічному форумі. Да? Тобто міжнародного там нічого немає. І економіки теж, так. Економіки, безумовно, точно немає, особливо, коли виступає Путін. Але щодо зустрічі з країнами африканського континенту, було б дивно очікувати. Я взагалі не зовсім розумію цю гру, да, що ми граємось, типу Індонезія, чи Бразилія, чи країни Африки приходять, і вони точно знають, як треба вирішити вкрай складне питання. Тому що Путін, дивіться, що він сказав. Він принципові дві речі сказав. Перше, які говорять про те, що його світогляд взагалі не міняється, і до кінця війни він буде максимально абракадепричним, да? Таким, який не має ніякого там раціо і так далі. Перше, він сказав, що дивіться, я визнав одноосібно, визнав якісь там нові регіони і в рамках уставу ООН маю вбивати будь-якій кількості людей України. Я просто перекладаю, що він сказав. Тому що це абсолютно відповідає уставу ООН. Тобто війну в 14-му році Путін почав, тому що просто почав. Після цього він отримав якийсь там, скажімо, кримінальний анклав заради захисту, який одноосібно визнав незалежною там складовою країною, чи як він там це називає. Після цього він почав масштабну війну в рамках уставу ООН, тобто він відповідно бреше в очі оцим африканським представникам, і жоден з них не сказав, ні, так не працює. Не можна визнати одноосібно якусь там кримінальну історію, після цього сказати, що я прийшов її захищати, тому буду атакувати крилатими ракетами всю країну. Але Путін це сказав. І друга складова, він сказав, дивіться, продовольча безпека сьогодні абсолютно не залежить від того, що відбувається в Україні. Взагалі немає ніякого значення ця війна в Україні, вона ніяк не впливає на ціни, на продукти, на кількість продуктів, яка є у ваших країнах, на це впливає... І тут, як завжди, Путін класичний, він говорить, на це впливає те, що корпорації європейські, американські все скупили. Тобто людина настільки неадекватна. Я нагадаю, що ще десь півроку тому президент Зеленський сказав, так, а не можна розмовляти. Подивіться, це ж абсолютна неадекватність. Як ви собі розумієте, що можна з людиною, яка вам в очі говорить абсолютно нісенітницю, з ним розмовляти? Це ж очевидні речі. І тому, безумовно, ці зустрічі на будь-яких рівнях не мають ніякого сенсу. Тепер перейдемо, як ви правильно сказали, що чорт криється в деталях, да? Чи демон криється в деталях і так далі. Безумовно, що означає, треба сідати за стіл переговорів? Про що розмовляти? Тому що сьогодні за стіл переговорів, коли ти сідаєш, це означає, що Росія виграла цю війну. Не треба оце говорити, стіл переговорів, треба врегулювати щось так далі. Просто скажіть, ми представники африканських країн, не треба ліцемірно це робити, коли багато людей гине в Європі, в центрі Європи. Ви кажіть так, ми хочемо, ми представники африканського континенту, 16 місяців чекали, дивилися, як вас вбивають, а зараз ми говоримо, програйте Росії. Не треба говорити, що сідайте за стіл переговорів і щось там врегулюйте. І тут я переходжу до цих дрібниць, це я в дужках зараз говорю. Тому що все дуже просто. Росія вивела війська за кордони, за межі кордонів України, війна закінчилась одномоментно, відразу. Тобто ви не говоріть Україні, сідайте за стіл переговорів, тому що це означає, що ви Україні говорите, визнайте свою поразку. Ви говоріть Російській Федерації, вивели війська з України. І, будь ласка, дотримуйтесь міжнародного права. Чому це так важко говорити, коли хтось виходить з миротворчими ініціативами?
ініціативами. Тобто, коли ви хочете бути миротворцем, як таким, то тоді відкрийте собі, будь ласка, міжнародне право, чи хоча б устав ООН, і прочитайте, що треба зробити, щоб все ж таки мир в Україні настав. Після цього робіть свої пропозиції. Це виглядає дивно, і мені здається, що це все в рамках єдиного, знаєте, такого інформаційного тиску на глобальні, навіть не на Україну, тому що з Україною, безумовно, тут тисне, не отримаєш нічого, тому що достатньо жорстко зафіксована офіційна позиція України в рамках формули миру і так далі. Це, скоріше, тиск такий на глобальні спільноти, щоб забити інформаційні майданчики. Дивіться, є пропозиція про мир, Там навіть африканські країни говорять, що ми потерпаємо від голоду, тому ми хочемо, щоб вони сіли, ці країни сіли за стіл переговорів. І давайте ми за рахунок України сьогодні вирішимо питання голоду в якійсь там африканській країні. Це виглядає так, щоб забити просто інформаційні канали. Не більше, але й не менше. Тому ми маємо з вами постійно говорити про принципові речі. Перше, міжнародне право ніхто не відміняв. Друге, Росія є країною-агресором, яка невмотивовано, не спровоковано напала на іншу країну, пробуючи підіймати її суверенітет, а не тільки територіальну цілісність. І третя складова, є формула миру однозначно, яка чітко фіксує, що таке фінал війни. Не більше, знову ж таки, але й не менше. Пане Михайло, тут зараз буде, мабуть, риторичне питання, а чому вони нічого не сказали? Ну, от представники делегації Путіна там про ракетний обстріл, так, балістичними ракетами у тому числі. Секундочку, там взагалі була така цікава історія про те, що ой, ми побачили ракетний обстріл, а потім пішла комунікація, ні, ми нічого не бачили, нічого не чули. І взагалі все це брехні, бо люди, виявляються, можуть жити в Києві, якщо оголошено повітряну тривогу. Ну, теж дивовижна. Дивина дивовижна. Ага. Але потім Рамафоса все ж таки написав, що так, ми стали свідками цього обстрілу. Більше того, потім і пропагандистські ці ЗМІ написали, вони ж спочатку що робили? Казали, ні, це не ми, це провокації Києва, там, і так далі, і тому подібне. А потім таки визнали ротом Конашенкова, так, а РІА Новості їхне пропагандистське потім перепостило це, що дійсно були завдані там удари. Коротше, як це? Їхні ракети досягли наших ракет, які їх збили, так, і тому удари були завдані по ракетам. Але я не про це. От чому африканська делегація, як ви сказали, просто мовчки спостерігає і мовчить? Чому до них президент Зеленський не зміг достукатись? Чому вони себе куколдно якось так ведуть? Нормальне порівняння. Ви знаєте, мені подобається, що ви збили ракети, які мирно хотіли атакувати цивільне населення міста Києва. Ви просто, навіщо ви це робите? Ви ж не маєте права їх, ну, чіпляти, ці ракети, вони мають залітати, вбивати і так далі. А от коли ви їх збиваєте, оце погано. Це виглядає так. Та, ви знаєте, ну, по-перше, африканська делегація не мала ніякої цілі щодо того, щоб регулювати дійсно конфлікти, знайти вирішення. Це не їх завдання, це не їх рівень і не їх суб'єктність, очевидно. Друга складова, вони просто хочуть побути в інформаційній складовій, в інформаційному порядку денному, щоб, і тут ми виходимо на ключові цілі. Вони хочуть вирішити свої особисті питання, тобто збільшити отримання ресурсів, перш за все, від Російської Федерації, в тому числі, вирішити питання щодо постачання того ж продовольства, ну, продовольчих товарів тих же і так далі. Це отримати додаткові гарантії щодо постачання радянської, старої радянської техніки, знову ж таки, зі складів Російської Федерації і так далі. Ну і головне, виконати певні інформаційні завдання на користь Російської Федерації. І це, що ви говорите, от щодо того, так ні, ми не бачили, щоб тут ракета літала. Взагалі, це абстракція, це все фікція і так далі. Це була спроба, так, знаєте, примітивно дограти гру інформаційного типу. І тому, безумовно, коли вони сидять, а перед ними сидить російський цар, ну, як вони це сприймали останні там 20 років, безумовно, вони не будуть казати, вибачте, а ви розумієте, що таке міжнародне право? Вибачте, а ви розумієте, що ви знаходитесь на території іншої країни? Вибачте, а ви розумієте, що там цивільне населення атакується вашими крилатими ракетами, тому що у вас немає високоточної зброї? Ви всьому світу збрехали, що у вас є якась там гіперзвукова, балістична, високоточна зброя. Вони це не будуть казати. В них інше завдання. В них завдання просто показати, ми сидимо поряд з царем, ми з ним вирішимо питання, ми отримуємо додатково там 3 танки ще, додатково там 300 мільйонів, наприклад, доларів на купівлю чогось, із них 200 заберемо собі, на тому що елітний квартал треба підтримувати в тому ж Кейптауні, в нормальному стані і так далі. Я хочу, щоб ми, дивіться, в нас сьогодні така суб'єктність є велика, що ми можемо собі дозволити це говорити публічно, тому що важливо розставити акценти, поки в тебе ця суб'єктність є. Тому що як тільки війна закінчиться, як тільки, знову ж таки, все прийде до певних там відносин,
відносин стабілізується, і всі будуть консервативно вважати, ні, давайте робити вигляд, що це достатньо потужна дипломатична місія, вони щось там говорять, це дуже важливо, треба тільки не образити їх, треба сказати, да, ми вважаємо, що ви розумієте, що таке мир, що таке війна і тому подібне, ви настільки впливові люди і так далі. Я хочу, щоб сьогодні ми користались моментом, і знову ж таки підкреслю, коректно про це говорити, але щоб ми говорили правильні речі, фіксували, що ніхто окрім, і тут я переходжу до головних речей, ніхто окрім України цю війну не фіналізує правильно. Далі, воля, і це друге, воля України тримає світ від того, щоб знову ж припуститись фатальної помилки і дозволити Росії не бути покараній за оцей весь обсяг злочинів. Третя складова. Безумовно, оця воля України тримає проукраїнську коаліцію в тому мобілізованому стані, в якому вони знаходяться. Четверта складова. Безумовно, країни Північної Європи, країни Центральної Європи дивляться на Україну, роблять відповідні висновки і, знову ж таки, збільшують тиск на демократичні спільноти, щоб надавали поміч Україні. Все інше, всі інші регіони, там глобальний південь, Латинська Америка, Африка особливо, чи там, наприклад, азійські країни, вони грають зовсім іншу гру. І для нас було б важливо інше, да? Для нас було б важливо, щоб у Росії змінився юридичний статус. Я розумію, що це тяжко. Що після підриву ГЕС Каховської, після відповідних постійних атак крилатими ракетами цивільних об'єктів, щоб Росія отримала відповідний юридичний статус країни-терориста, тому що це ускладнило суттєво для оцих країн південного глобального півдня чи тої ж Африки, ускладнило взаємовідносини з Російською Федерацією. Вони б не могли отак собі приїхати в Пітер, да, і так походя сказати, ну, ми послухаємо зараз, ми ж вважаємо, що ви маєте сісти за стіл переговорів, негайно, знову ж таки. Розумієте, треба просто постійно повторювати ключові тези, щоб все ж таки ми вийшли на правильний, можливо, там, скажімо так, єдиноможливий статус Росії, країна-терорист. Угу. Є ще кілька заяв на тому позориську, що зветься економічний форум, зокрема і про ядерну небезпеку. Ну, по-перше, перший пішов, каже Путін, про переміщення ядерних снарядів, ядерної зброї на територію Білорусі. І каже, що от-от вони завершать оце переміщення. Ну і, власне, каже, що ж весь світ хоче з нами говорити про те, щоб ми скоротили кількість ядерного озброєння. Ну і далі там не парламентська лексика, яка абсолютно не притаманна притомній людині, а президентові або керівнику диктаторського режиму, ну, теж не притаманна, але Путін собі дозволяє останнім часом такого міцного і нерелевантного слівця. Зрештою, а далі звучить фраза про те, що, слухайте, так ми можемо ж розгатити будь-який будинок в центрі Києва, і ми тільки керуємося власними переконаннями і принципами, і цього не робимо. Це ж точно не розраховано на аудиторію українську, це ж точно не розраховано на аудиторію європейську, це ж точно не до американців. До кого це? Бо внутрішній споживач уже теж наївся. Виглядає так, пане Михайло, що Путін сам до себе говорить. Сам п'ю, сам гуляю, сам горілку наливаю. Ви абсолютно, я якраз і хотів сказати. Ви знаєте? Містер Сідер, Путін, да, до речі? Ну, да. Путін, по-перше, мало вихована і мало освічена людина. Він абсолютно примітивний з точки зору і не тільки лексики як такої, і аргументації як такої, ну і з точки зору прояву емоцій як такі. І абсолютно очевидно, що сьогодні Путін знаходиться в трьох складних психотичних станах. Тобто, перше, це афективний стан, він абсолютно депресивний, він абсолютно розгублений, він абсолютно відчуває панічні атаки, постійні панічні атаки. Він не розуміє, що робити, і для того, щоб замаскувати все це, але від нього очікують, тому що еліта його ще більш пасивна. Вони взагалі не приймають відповідних рішень ніяких. Вони йдуть за лідером. Да? Ну, при тому, що цей лідер абсолютно не є притомним і не розуміє, що робить. Але між тим, Путін хоче це скомпенсувати і на публіці особливо. Тому він і вийшов, сказав, дивіться, ми вже контрнаступ зупинили. Ми все вже зупинили, ми все вже знищили. Ми вже знищили там 100, 200, 300 танків, леопардів і так далі. Далі він виходить і говорить, знову ж таки, ключовий елемент, який показує, що в них сьогодні страх домінує тотально. Вони всі говорять про ядерну зброю. Вони говорять, ви не можете виграти цю війну, ви не можете в нас виграти, в нас є ядерна зброя, в нас є ядерна зброя. Це, знаєте, це як людина, яка дуже боїться, вона говорить, дивіться, тут за моєю спиною стоїть боксер, який, якщо ви мене будете чіпати, він буде з вами розбиратись. І так далі. Оце
свідчення того, що Путін втратив не тільки зв'язок з реальністю, ми це з вами зрозуміли вже давно, да? Ну, тобто з 2014 року, чи навіть раніше це ми розуміли, але він втратив, очевидно, свою психологічну хоча б якусь впевненість. Да? І таким чином хоче це скомпенсувати. І тому буде робити далі ці всі заяви. Безумовно, вони розраховані виключно на внутрішнє споживання самим Путіним, тому що і в Росії навіть розуміють, що це все не відповідає дійсності. З іншого боку, тепер переходимо в те, що важливо. Переходимо в те, що на сьогоднішній день не існує ніякої союзної держави між Росією і Білорусією як юридична особа, в рамках якої можна було б передати ту ж тактичну ядерну зброю, сказати, що це не переміщення, не порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї, переміщення з однієї країни в іншу. Ні, це абсолютно чітке порушення ключового глобального договору безпекового рівня. І таким чином практично Путін і, що головне, Лукашенко кидають виклик кому? Ядерній глобальній спільноті. Тобто вони кидають виклик країнам, які є утримувачі ядерних арсеналів, перше. Друге, відповідно кидають виклик МАГАТЕ з точки зору того, як мають розвиватись ядерні галузі. Ну і по-третє, чекаємо з вами, чи будуть реакції відповідні щодо Росатому. Тому що отак от принизити глобальні ядерні спільноти, ну це треба ж все ж таки мати певні ну, якби стратегічні задуми для себе. І таким чином Путін очікує, що Україну на підставі оцих всіх заяв Україну будуть менше підтримувати, тому що будуть зважати на очевидний ядерний ризик. От ризик, отак це виглядає. Але знову ж таки, повернусь до того, що ми з вами спочатку проговорювали. Це не відповідає реаліям як таким. Да? От реаліям, які сьогодні існують в світі, це не відповідає. Путін точно не розуміє, що буде наступним кроком. І як цей крок буде імплементовано в глобальний контур по відношенню до Російської Федерації. А я можу сказати, що буде. Росія і так вже йде дуже швидко на своє, скажімо так, історичне дно. І просто отакими кроками вона пришвидшує оцей, скажімо, рух до дна достатньо масштабно. Пане Михайло, от стосовно реакції так наших партнерів і реакції на ядерну небезпеку і достатності цієї реакції, я виправте мене, але я щось не побачив там швидкого розвитку по санкційним пакетам після підриву Каховської ГЕС. Тут сьогодні Нью-Йорк Таймс розродилося заявою: росіяни винні у підриві пасіки Зубрицькі. Ми типу цього не знали до того, як Нью-Йорк Таймс про це написав. І отут тепер розмова про ядерку. Чи побачили ви ось цю активність і по санкційному треку, в тому числі, а мені здається, ви теж не побачили. І чому ми всі тут разом не побачили активності спочатку після цього акту екоциду по Каховській ГЕС, по греблі, а тепер по заявам, ще більшій кількості заяв, там і по передачі ядерного озброєння Білорусі, і по тому, що ми можемо, там і так далі, по тому подібне, по тій маячні. Скажу зараз парадоксальну річ. На жаль, до початку цієї війни 30 років незалежних держав, які були утворені на післярадянському просторі, суб'єктності не було взагалі. В Україні так само. Тобто нас не вважали абсолютно самостійними суб'єктами глобальної політики, як такої. І безумовно вважали, що ми є сателітами. Так, ми самі так не вважали. Але глобальні еліти по замовченню вважали так, що ми є сателітами Росії. Росія дійсно вправі робити на цих територіях, проводити ту зовнішню політику, яку вважає за потрібне. Так, з нами розмовляли, нам чомусь допомагали і так далі. Але коли Росія починала тиснути на ці регіони, не тільки на Україну, реагував світ дуже, дуже м'яко, так скажемо. Да? І так далі. І навіть сьогодні. Сьогодні ще є остаточна оця, скажімо так, нерозуміння суб'єктності, обов'язкової суб'єктності країн бувшого Радянського Союзу як такі. І це все заважає прийняти відповідні рішення. Наприклад, вони не вважають Білорусь суб'єктною, і вони дійсно вважають, що це внутрішнє переміщення тієї ж ядерної зброї. Так само, як вони вважали на початку вторгнення, що це Росія заходить, знову ж таки, я про 14-й рік сьогодні говорю, що знову ж таки Росія заходить до себе
і щось там з'ясовує, тому що сказали, ну дійсно, там вже був якийсь референдум. Так, юридично референдуму у Криму не було, але там вже є якісь громадяни, які дотримуються принципу, що з Росією їм більш охоче бути і так далі. І світ на це звертав увагу. Давайте згадаємо, пані Меркель, да, вона казала, так Росія ж мала там право це робити, відповідно. Відповідно Мінськ-2, давайте зафіксуємо, що у Росії є свої якісь там претензії і так далі. Навіть сьогодні. Зараз повернемось з вами до виступу ПФЕВ, да? Ну, тобто, коли Путін говорить про те, що, а як це так? Це ж ми маємо право. Вона ж має, ну, ми ж хочемо отримати якісь гарантії безпеки для себе. Ну, Росія про це говорить. Ми хочемо убезпечити себе, а чого ви там просуваєте своє НАТО кудись і так далі? Тобто, Путін відмовляє країнам бувшого Радянського Союзу в суверенітеті, да? І багато країн це цього правила дотримувались. Тобто вони не вважали, що ми є, ще раз підкреслюю, суб'єктними. І от сьогодні це все починає, ну, якби так, впливати на ті процеси, які відбуваються. Ми це змінюємо. Війна змінюється, да? Тобто суб'єктність України набагато вища сьогодні, і дійсно в нас є право голосу, і я пропоную користуватись цим правом голосу, ставити правильні питання. І ми маємо ставити оці питання. Перше, ну, те, про що ви говорите. Перше питання, то давайте все ж таки подивимось на глобальний договір про нерозповсюдження ядерної зброї і на глобальне ядерне стримування. Чому Росія порушує це? Це ж не про Білорусь вже, це про порушення цього права. І так далі. Ми про це маємо говорити. Друге, давайте скажемо, що не є суверенні країни, такі як Україна, якимось чином вони не відносяться до Росії, вони абсолютно з зневагою ставляться до Російської Федерації, і тому зовнішня політика Росії не має будуватись на, скажімо так, втраті суверенітету Україною, наприклад, ну чи якоюсь іншою країною, там Грузією і так далі, тому подібне. Ні. Відповідно, якщо ми хочемо кудись іти, НАТО чи не НАТО, неважливо куди, ніхто не може сказати, ні-ні-ні, чекайте, це дуже складно, давайте там з Росією про щось розмовляти і так далі. Тобто ми маємо все це проговорювати раз за разом, показуючи, що світ дійсно змінився. Що сьогодні закінчилась ера, на жаль, війною в Україні, закінчилась ера Радянського Союзу. Не в 91-му році. Тоді були фатальні помилки, які привели до того, що Росія дійсно вважала, що весь цей простір – це є Радянський Союз 2.0. І тому сьогодні країни також, ну, де так обережно ставляться до того, що там говорить собі Російська Федерація, що там вона робить і так далі. Так, якби Росія не вела такого типу терористичну війну, геноцидну війну, да, ну, яка відповідно виглядає так, що люди, ну, втрачають там свідомість, коли бачать картинки з цієї війни, коли бачать відео з цієї війни, то тоді, певно, знову ж таки, хтось говорив, та ні, ну Росія має право захищати свої інтереси, і ми б мали набагато більш складну позицію для України. Тобто, повертаюсь, висновок робимо. Маємо з вами спокійно, раз за разом, ще раз підкреслюю, говорити засадничі речі, базові речі. І про НАТО, що ми є невід'ємною частиною, і про Євросоюз, що ми є невід'ємною частиною Європи, і про Росію, що ми взагалі не маємо ні історичних, ні ментальних відносин з Російською Федерацією. Четверте, що ми абсолютно точно наполягаємо, що війна має справедливо закінчитись. П'яте, що міжнародне право треба відновити, а в рамках міжнародного права треба відновити договір про нерозповсюдження ядерної зброї. І Білорусь має бути негайно покарана, знову ж таки, і статусом юридичним певним, і санкціями, і так далі, і тому подібне. Ми з вами маємо це щодня говорити на різних майданчиках і будемо це робити. До речі, президент Зеленський це робить постійно, повторюючи ключові, ще раз підкреслюю, засадничі речі, які мають викристалізуватись після цієї війни. До речі, Киргизстан сказав, що не буде приєднуватися до антиросійських санкцій. Це, власне, не підтвердження ваших слів. Але Казахстан і далі каже, друзі, спасибі, ані ваших грошей, ну, а тим паче вашої ядерної зброї, як там пожартував президент, каже, гарний жарт, але не проходить. І декомунізацію вони ж там теж хочуть провести. Декомунізація – це взагалі цікава історія. Їм там буде, власне, ну, весело, а ми будемо спостерігати. Пане Михайло, у мене абсолютно не смішне питання, абсолютно проболюче. А як так сталося, що процедура екстракції наших захисників Маріуполя перетворилася зараз на показове судилище над тими, хто є азовцями? Оце фото, яке я бачу, ну це для мене про концтабір. Я таке бачила в кіно. Людей з загостреними вилицями, схудлих, змарнілих і змучених.
Реакції міжнародної спільноти, ну так само, або мені повилазило, або що я пропустила. І що далі? 24 людей мали бути за склом, 22 ми побачили, бо двох обміняли, 8 жінки. Всі ці люди 82 дні тримали оборону Маріуполя, місто Марії, щоб наші збройні сили змогли перегрупуватися. Раптом хто у нас забув? І 8 серед них – це жінки, які готували їжу. За процедурою екстракції не має так бути ніяких судилищ взагалі, це інше. А Росія не дотримується ніяких домовленостей. Перше, Росія, знову ж підкреслюю, має юридичний статус, де-факто має статус безумовно країни-терориста, і тому вони себе відповідним чином ведуть. Ну, тобто вони дограють оцю спробу нажахати світ, сказати, дивіться, або ви будете все це зупиняти на наших умовах, хоча б частково на наших умовах, або ми будемо абсолютно безпрєдєльничати. От для чого вони це роблять? Немає інших мотивацій. Безумовно, ніякого юридичного дійства це судилище, як ви правильно говорите, немає. Тобто ніяких юридичних наслідків не буде. Далі. Безумовно, ці люди будуть знаходитись в обмінному фонді, ми будемо пробувати їх обміняти, так само, як і інших наших полонених. І ви абсолютно праві, що жодна міжнародна організація, знову ж таки, я хочу, щоб ми не забували це і пам'ятали, вони ж будуть потім знову ж прес-релізи витрачати, той же Міжнародний Червоний Крест буде писати, що він там зібрав 500 мільйонів на допомогу людям, які страждають там в різних країнах і так далі, але вони абсолютно відсутні з точки зору оцінки, наскільки жорстко Росія порушує ті чи інші Женевські конвенції щодо обходження з нашими військовополоненими. Це ж очевидні речі. І тому немає ніяких міжнародних інституцій. Ми ще раз вами в цьому переконались. І знову ж таки маємо про це говорити, тому що після цієї війни таких інституцій, особливо з очільниками цих, вони мають отримати певні юридичні проблеми. Я хочу, щоб ми не забували. Після того, як ця війна закінчиться правильним, справедливим фіналом, я хочу, щоб ми оці фото з вами брали і мали юридичні претензії до конкретної людини, яка сьогодні очолює Міжнародний Червоний Хрест, як таку, і так далі. Третя складова. Безумовно, ми маємо в цій війні дійти до правильного фіналу, тому що інакше Росія буде демонстративно пробувати на нас з вами психологічно впливати, принижуючи чи знущаючись фізично і психологічно над нашими людьми. Немає різниці, це будуть цивільні чи це будуть комбатанти. Росія оце судилище проводить для того, щоб показати, дивіться, ми вас продовжимо зневажати. І коли я говорю, що немає жодного компромісного варіанту в цій війні, я про що говорю? Я говорю про те, що якщо буде Мінськ-3, нагадаю, Мінськ-2 ми ж підписали з розумом, з великим і так далі. От якщо в нас буде Мінськ-3, то після цього типу війни, ви розумієте, що в них не пройде трансформація внутрішнього політичного простору, в них навпаки буде живріти максимальний реваншизм і максимальна жага ненависті до України. І ми з вами будемо отримати, що вони будуть спробувати постійно когось ловити, вбивати, підривати, провокувати і так далі, і тому подібне. І от такі знущання, вони будуть оці картинки нам з вами показувати, вони не будуть віддавати полонених і так далі. Вони будуть проводити, знову ж таки, знущання над ними в прямому ефірі і так далі. Я хочу, щоб було всім зрозуміло, що навіть виходячи із гуманістичних складових, ми маємо цю війну закінчити справедливо, щоб потім забрати всю плату з людей, організаторів цього судилища, як такого. Тому що, дивіться, є Путін, автор війни, є Радбез Росії, автор війни. Безвідносно до всього вони йдуть на спецтрибунал, формулу якого ми зараз вже напрацювали і обговорюємо з нашими партнерами, і декілька десятків країн вже приєднались до того, це буде чи рішення, резолютативне рішення ООН, чи буде міждержавний договір відкритого типу, до якого може будь-яка держава приєднатись. В рамках цього спецтрибуналу достатньо простий судовий процес, який покаже, автори війни винні в злочині агресії, яка запустила всі інші злочини, але повертаємось до головного, але ж конкретну організацію логістики оцього судилища в Ростові зробили конкретні люди, правильно? Ми ж маємо їх достати? Маємо дістати їх? Так. Тобто ми з вами будемо все це робити, але тільки, якщо ми правильно закінчимо цю війну. І тоді ми повертаємось до початку, до всього, що ми говоримо всі ці 16 місяців. В нас з вами, якщо ми хочемо залишитись в рамках української держави, немає жодного іншого фіналу. Як би сьогодні тяжко не було, і як би сьогодні ці ж воєнкори, чи той же Путін, чи деякі західні газети не казали, що там пробуксовує щось у наступі і так далі, і тому подібне. Ні, нічого не пробуксовує, все йде в рамках сценаріїв, напрацьованих нашим генштабом, на ставці це все затверджено і так далі. Я хочу, щоб ми спокійно, хоча на серці буде тяжко, але правильно йшли до фіналу. Бо ви правильно ставите питання.
ми ж не можемо пробачити те, що ми сьогодні бачимо там у Ростові. Власне, я, чесно кажучи, після Оленівки і після їхніх заяв Слуцького про відновлення смертної кари і про примусову здачу крові українськими полоненими, ну, власне, я боюся артикулювати, чого я боюся, якщо чесно. І от тему українських полонених пропоную продовжити. У нас вже фактично, пане Михайле, під час наших розмов з'явилась чергова рубрика «Так, Угорщина». Багато питань стосовно цих 11 полонених, яких Росія, РПЦ, так, передала прем'єр. Угорщині. Угорщина каже, передали. Головне управління розвідки каже, що немає даних поки що щодо місця перебування військовополонених, про передачу яких в Угорщині сказали. От багато знаків питань, зокрема, знаків питань у тому, ну, Росія, окей, зрозуміло, вона таким чином знову хоче підкреслити те, що от суб'єктності Україна немає, типу, ви під України. А Угорщині от це навіщо? Показати, що от ми такі миротворці? І де ці 11 військовополонених? По-перше, даних дійсно немає. Розвідка перевіряє. Ну, штаб щодо обміну полоненими всю цю інформацію пробує десь отримати. Її немає поки що. Ну, в такому вигляді, щоб можна було сказати, так, ми бачимо те, інше, оце прізвище, оце було зроблено і так далі, і тому подібне. Але щодо Угорщини, ні, це не спроба проявити себе як миротворець. Це ж не про миротворчість. Це спроба прийняти участь у безпосередній інформаційній кампанії на користь Російської Федерації. Максимально брудній, максимально антигуманістичній. І тут треба бути свідомим того, що маємо тоді з Євросоюзом вирішувати, чи має право країна вести себе антигуманно, не людськи, як буде вести себе Угорщина. Тому що це ж питання про те, що вони хочуть, начебто, ну як було заявлено, РПЦ, ми передамо, а потім вони відповідно розкажуть, наскільки погано вони там воювали, наскільки погано до них відносились і наскільки добре до них відносились у Російській Федерації. Ви розумієте, що це таке була б спроба ще раз побудувати таку пропагандистські майданчики, на ньому щось негативне сказати про Україну і так далі. Це безпосередня участь у війні з боку Угорщини в рамках інформаційної складової. Ну, треба зважати на це. І я думаю, що ми треба от все це фіксувати, і ми абсолютно точно це все фіксуємо, абсолютно за все це буде відповідальність. І тому я все рівно повторюю ключову свою фразу. Дуже важливо, я хочу, щоб всі були свідомі цієї фрази. Якщо війна не закінчується правильно, а якимось фіктивним Мінськом, знову ж таки, як в 2014 році, тоді ніяких покарань для жодних військових злочинців не буде. Не треба мати, знову ж таки, ілюзій. І ніякої трансформації публічного простору, я маю на увазі, глобального не буде. І знову ж таки, і Україна не отримає ніяких суттєвих глобальних гарантій безпеки. Ну, Будапештське, скоріш за все, якраз актуально зараз, якщо ми говоримо про Угорщину, отримає Будапештські гарантії безпеки такого ж типу. Тому що війна не закінчиться. І тому що Росія буде домінувати в Європі тотально. Знову ж таки, не треба мати ілюзії. Якщо Україна не виграє війну, тоді Європи в такому вигляді, як ми звикли до неї, з тими ж цінностями, більше не існує. Протягом 5-7-10 років Європа буде виглядати зовсім інакше. Михайло Подоляк був із нами. Дякуємо вам, радник керівника Офісу Президента.